Для того, щоб розуміти, який кістяк вимальовувати вже на початку сезону. Найкращі моменти нам нагадують, мали можливість 3-4 м'ячі забивати донечани. Зуміли забити лише один. Нагадаю, що відзначився Дин Лосикан, який добив з лінії вратарського майданчика вже напівпорожнього ворота після пострілу Віктора Коваленка. Марлос зобов'язаний був забивати, але перехитрити Чернігова-Скаса не вдалося. Ну і пощастило, що партнери підстрахували і допомогли. Ось дивимося повтор. Здається, в момент удару все ж таки встиг Чернігова-Скас повернутися принаймні на одну лінію з Сіканом, тому що якраз по Чернігова-Скасу, по голкіперу проводилася лінія.